Одна із перших пічку-буржуйку від канадця отримала Любов, жителька села Шевченкова, що на Миколаївщині. Жінка розповідає, в селищі відсутнє газопостачання, тому пічка була необхідна. А в хаті тепленько, чувствується як? Да, спасибо вам велике, так добре. Хорошо гріє, дуже хорошо гріє. Взагалі велика-велика подяка, бо вже холодно, так було холодно. Нам приїхали, спочатку подивилися, де як, потім приїхали, встановили оце все. Ну, показали, як гріє, протопили, а тепер ми собі топимо, коли як. Ну, правда, ми поубирали дорожки все, щоб не попадав ну, іскорки. Буржуйки виготовляє миколаївська компанія за підтримки волонтерів зі Львова та чоловіка з Канади. Перші 6 буржуйок робили за замальовками канадця. 3 пічки подарували військовим на передовій, ще 3 – мешканцям Шевченкове. Ми познайомилися з дуже крутим чуваком з Канади, який захотів допомогти Україні, особливо Миколаївській області. Він до нас приїжджав і запропонував саму допомогу фінансування цього проєкту. Він провів свій особливий проєкт, це проєкт пічки, якою користується американська і канадська армія. Він привіз нам малюнки, ми по цим малюнкам зробили креслення, тестування. Виготовили 6 пічок, він особисто до нас приїхав, протестував і подарував жителям, ну, це було село Шевченково. Він особисто їздив, встановлювали. Вона дуже мобільна для перемоги, для установки. Саме ці пічки особливі тим, що мобільні, розповідає Наталія. В планах волонтерів виготовляти партії по 50 буржуйок. Для цього формуються списки з людей, яким вони необхідні. Співпрацюємо з благодійним фондом. Ми чекаємо на цю неділю перші гроші на виготовлення першої партії 50 штук, які ми маємо там на протязі 10 днів встановити в селах і, ну, в приміських територіях Миколаївської області. Ну, це виключно для цивільних, виключно для дуже постраждалих районів. Ми готуємо списки, багато волонтерів до нас підключились. Наталя розповідає, отримати буржуйку можуть жителі Миколаївщини, у кого відсутнє опалення та пошкоджений будинок внаслідок обстрілів російських військ. Встановлюють пічки волонтери безкоштовно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.